Церква празднує пам'ять преподобного Павла Фівейського. Преподобний Павел в своєму життю не побудував ні один монастир, не зробив якісь особливі роботи, дожив до 113 років, подвизався в пустині один на один сам вище 90 років. І все ж, чому церква нині предлагає нам його святость або подвиг його? По-перше, у часи гонення він одійшов у пустиню подвизатися, у пустиню Фівейську. І там подвизався 90 років, 91 рік. Майже за нього ніхто не знав. В тій же пустині подвизався преподобний Антоній Великий, наш знаменитий, благодатний подвижник церкви, оставивши після себе унікальні благодатні аскетичні труди, тобто труди по духовному возрастанню. Так от одного разу Антонієві зайшла в голову думка: ну я тут в пустині єдин, хто тут від мене святіший, або має більший подвиг, або заслуги. Така собі далеко думка не похвальна. І йому ангел відкрив. Господня інформація була для нього така: є чоловік один, котрий вище від тебе по трудам. Удивлення було і Антонія, коли він дійшов маленько глибше в пустиню, знайшов Павла. Причому той вийшов йому назустріч, вони себе двоє попривітали, назвалися кожний по імені, обнялися, благословилися, і зрозумів Антоній, який великий подвиг совершив цей чоловік, який стояв перед ним. Висота смирення його превозмогала його смирення. І узнав Антоній, що Павел всі ті роки питався лише фініками, і йому ворон носив хліб, а зшив собі із такого стросника плаття і в тому жив. Подобно чудо совершилося в тому, що ще двоє святі говорять, їм на їду принес ворон теж хліба. Обоє тим хлібом напиталися, общалися деякий час, і от одного разу стояв на коліна Павел і спочив, одійшов у вічний світ. Откуди не возьмися лев, прийшов, вирив могилку невелику, Антоній придав його земли. Ну, а його плаття із тростника различного Антоній узяв до себе і посчитав такою великою святостю, що лише на Різдво, на Пасху, коли одівав то простеньке плаття, як величайшою святостю. Виявляється, в святих отців плаття із тростника, із папоротника, виявляється такое святое, такое милое. Що ще важливо за Павла Фівейського знати? У 12 віці його тіло взяли з землі і перенесли в Константинополь. А з Константинополя його тіло попало у Венецію. А із Венеції чудесним образом перенесено на історичні землі Карпатської Руси, теперішня вже Венгрія, город Офеї. І так прийшов святий із далекої Фівейської пустини на границю Карпатської Руси до нас. Мало хто знає, що до 15 віка теперішня Мадярщина повна була православних монастирів. Тут много було монастирів болгарських, сербських, различних. І мало того, що теперішня вже Мадярщина, оті старі монастирі стали, звісно, монастирями латинсько-католицькими, частина реформатськими. Но історія сохранила
величественное внимание. І благодаря тому і в нас на Подкарпатській Русі донині осталися оті нотки древнього православ'я, древні образи покаяння. І ми віримо, що наш народ, навіть після смерті Павла Фівейського, його благодать Божія в нашій землі і донині покриває, навчає нас, як нам в цьому світі краще і мудріше трудитися, щоб тут на землі, як каже Господь, ми наблюдали, дивилися за собою і слідкували, щоб такими бути смиренними, що якщо сорішить про тебе твій брат твій, та не спіши його мораль йому читати, або бити його, або мстити йому. Прости. Даже якщо 7 раз, каже Господь, сорішив проти тебе, 7 раз му прости. Апостоли, будучи уже помічниками, продовжателями Христовими, вдруг просять у Господа умнож у нас віру. Спомним, кілька раз апостоли розводили руками. На озері піднялася буря, Ісус спить. І вони біжать до Ісуса. Ісусе, наставниче, пробуждайся, погибаємо. Ісус спокійно пробудився, благословив море втихло, а їм каже, мало віри. Що ви такі страшливі, такі перепужені? То слово перепужені відноситься до людей маловірних, а у більшій степені і коли люди взагалі втрачають віру, стають безбожними, то вони дуже способні перепудитися. Ми видимо нині, як люди церковні мають страх Божий, котрий нас закликає бути осторожним у цьому світі согласно Євангелія, бути осторожними в поступках, в движеннях, в словах, навіть у думках, але ніколи не боятися. Не бійтеся, каже Ісус, я побідив цей світ. Вірю во Христа Ісуса, ви будете мати силу, навіть на скорпіона наступити не повредить вам. Лише одному не радуйтеся, що вам духи повинуються, що бісов будете зганяти, що ворожки, гадалки, екстрасенси в'єдно цілу ніч будуть камлати проти вас, ворожити, а то все пустоє, сили мати не буде. І тому не радуйтеся, радуйтеся більшому. Ваші імена православних канонічної церкви написані на небі в книзі жизни. От чому треба радуватися, так поступаючи, вручає себе в руки волі Божої, пребуває в стані смирення і взирає на подвиг наших святих, і преподобного Павла Фівейського, і вспомнившись ми і преподобного Антонія Великого, спомнивши наших карпаторусинських святих, ми й туй, діти Божі, діти духовного благодатного церковного смирення, а в вічності віримо. І тут на землі буде мати успіхи і перемоги, а в вічності і наслідство у Царстві Божієм. Амінь.